Продовження політики Порошенка, яку декларує зараз Зеленський, не дає Україні шансу розвиватися, повернути заробітчан. Розпродаж державного майна, продаж землі, як вони планують робити, це шлях до бідності. Ми не дамо їм прийняти закон про продаж земель. Ми не дамо Разумкову і йому подібним манкуртам скасувати закон про українську мову. У нас є абсолютно чіткий план, як зробити Україну сильною. Скасування депутатської недоторканності, скорочення чисельності депутатів до 250 чоловік, менше свиней при владі і більше корів у селі, робочих місць у селі і в місті, поставити владу відповідальною від президента до голови сільради. Усі повинні бути відповідальні перед законом і перед громадянами.